подякує, що більшість чоловіків, це значить, що чоловіки України свідомі. Вони розуміють, що треба приходити вночі і захищати жінок, захищати нашу Україну. Велика вам вдячність. Я дуже прошу, давайте ми всі разом, дівчатка, жінки, подякуємо нашим чоловікам. І чоловіки один одному теж можемо подякувати. Давайте скажемо велике-велике гучне дякую. Дякую!